Вітаю, друзі! Пишуть мені багато листів. І ви почули в коротенькому відео, як я використовував Speech Recognition Software замість приватного власного секретаря, бо Адольф Гітлер мав можливість обрати з декілька дівчат секретаря, і секретар сидів і друкував його думки. У мене такої можливості немає, тому я роблю даним засобом. І багато людей з таким незадоволеними нотками у голосі, да, питають, а де ж програма Бубенчика, де ж програма Івана? От що ви нам кота в мішку і все таке? І лише цих 2,5 хвилин було достатньо, де в цих 2,5 хвилинах можна почути те, що називається принципова позиція. І хто не розуміє, я не знаю, скільки вам особисто люди пред'явили претензій відносно Будапештського меморандуму. Но мені особисто, тільки люди чули, що я з Сполучених Штатів, на сторінках Фейсбуку, в зустрічах особистих, та коли я зустрічався з громадськістю різних міст в Україні, ну не менше 1000 разів. Начебто я несу відповідальність за меморандум. Досить агресивно іноді питали. Ну, якщо це скоротити, то якого дідька лисого ви не гарантували нам безпеку? Отак, мене питали конкретно, як представника Сполучених Штатів Америки. І якщо ви почули в тих 2,5 хвилинах, там, на мою думку, треба поставити ультиматум світовому суспільству, це включаючи Росію, бо вона є одним з підписантом і порушником цього меморандуму. Західні країни меморандум фактично не порушили, тому що це не договір, це меморандум, і люди цього не знали, а влада українська, представники українського народу дозволили цьому статися. І я впевнений в тому, що за фінансові бенефіти. І от коли пролунала принципова позиція, коли ми, як українська нація, кажемо, що ми не будемо розбиратися, якої юридичної сили був цей меморандум, ми не будемо розбиратися навіть, хто саме з підписантів його порушив. Ми заявляємо про те, що ми віддали ядерний потенціал в заміну на гарантії безпеки. Цих гарантій безпеки не сталося. У нас є цьому докази. Їх шукати не треба, всі про них знають. Гарантій безпеки не сталося. Стало більш небезпечно. Тому ми повинні відновити наш ядерний потенціал, збройний насамперед, для того, щоб гарантувати безпеку своїй нації в майбутньому. І тут почалась лавина листів до мене від людей, які почали мені писати: у нас і так є якісь там реактори, ми і так на ядерній сидимо бомбі якісь, а ти хочеш ще булаву ядерну в руки нам дати, а хтось там пише, а кого це ми будемо там лякати цим, а що це. І я так дивлюсь, і я дивуюсь, тому які ви толерантні, як ви любите усіх, які ви мирні. Ну я не знаю, що ще сказати.
Ну, може, гей-паради вже треба проводити щотижня, а не щорічно, я так думаю. Бо peace, love і всі ці діла. І ви при цьому хочете бути могутньою, незалежною нацією. А вибачте, тут іде справа вже про хрестик та труси. Тут треба або одне, або інше. Якщо ви любвіобільне, терпляче все, і саме головне для вас, не дай Боже, комусь шкоди не завдати, навіть за рахунок того, що завдадуть шкоду вам, то тоді не треба робити заяви про славетнє козацьке минуле. Не треба робити заяви, що українська нація там матір європейських націй, і ми взагалі дуже круті і все таке. Дуже багато цього я чув. Не треба робити ці заяви, треба схилити голову, нахилитися понижче і ще нижче спустити труси. Ну, я себе не вважаю частиною такої нації. Може, хто вважає, може, хто вважає це нормальним. Я себе частиною такої суспільства не вважаю. Я вірю, що тоді, значить, є якісь дві різні українські нації. Я належу до тієї, яка не нагинається, труси не знімає. Далі мені людина пише, що перервався етер, пише мені на публічну сторінку і починає мені розказувати, що мені треба брати приклад з Вадима, дальнобойщика, який своїми піснями захищає Україну тим, що він чморить Росію. І також він мені сказав, що мій конгрес, так і каже, твій конгрес, чомусь він мій, чомусь у людей, там, де повинна бути приватна власність, чомусь у них немає цього, в голові комуністичні якісь засади, а те, що повинно бути саме суспільним, чомусь у них приватне. Ну, це королівство кривих зіркал, я вже не знаю, що казати навіть. І він сказав, він написав, що конгрес, він дуже схожий на якусь якби гру, на якусь фантазію. Ні, не плутайте, не той дальнобойщик. Вадим який співак, а не той, що репою вже в екран не влазить. Не плутайте, будь ласка. Будь ласка, давайте, ну, я не знаю, сприймати інформацію адекватно якось, робити правильні висновки, бо, ну, сил вже немає, я чесно кажу. У мене вже сил нема. Коли я по 5 разів однієї тієї ж людині повинен сказати, будь ласка, напишіть, що ви хочете від мене, бо я не можу зрозуміти з написаного, в чому полягає ваше питання. І я це повинен зробити 2, 3, 4, іноді 5 разів. Це, ну, просто, я не знаю вже, що з цим робити. От. І він каже, що, ну, конгрес, як гра, як фантазія якась, щось таке. Тобто, ну, настільки для людини це незвично, я так розумію. А далі він пише про Івана Бубенчика і те, що Іван Бубенчик в чомусь там зізнався. І цим він підставив тепер всіх майдановців, весь Майдан. І українці тепер роздумують. І саме головне, дав козирі Росії. Іван Бубенчик цим дав козирі Росії. І оця ментальність справжніх терпіл, бо я по-іншому це назвати не можу, ментальність справжніх терпіл. Ой, що ви тут робите, це ж козирі Росії дасть. Ой, що ви тут робите, це ж Росія там щось. Я просто в шоці. Да, я чув на Майдані в 15-му році, коли відбувалася акція, яку я почав. Не був я ніяким організатором. З мене зробили організатора. Настільки звикли до якогось поводиря, що я, ну, я шокований. По сьогодні я шокований, наскільки це якийсь натовп, суспільний натовп людей, які начебто окремо береш особистості. Тільки зберуться вкупу, це натовп якийсь. Організатор третього Майдану. Да ніякий я не організатор, нічого не організовував. Я зараз організовую, якщо ви не розумієте.
Конгрес я організовував. Ви побачили, як проходить організований захід. Нічого я не організовував. Я сказав, я вийду, бо я сім не можу сім жити. А ви можете жити, то залишайтеся вдома. Все, вся організація. І постійно повинен бути якийсь організатор, якийсь поводир, якийсь, я не знаю хто. І тоді я чув, як казали, оце, що ви робите, це ви, як це казали тоді, картинка для Кремля. Пам'ятаю. Ви пам'ятаєте цю сентенцію? Скільки разів ця сентенція, якийсь бовдур ляпнув, і ця сентенція скільки разів пройшла по телебаченню? Картинка для Кремля. Ні, уроди! Картинка для Кремля – це те, що ви свій народ не поважаєте. Картинка для Кремля – це коли захисники Донецького аеропорту повинні їхати через блокпост сепарів, і вони їх шманають. Це називається картинка для Кремля, яку ви самі влаштували. Коли ви йдете з партії націоналістичної на посаду державну, і на цій державній посаді вас хапають за руку на корупції, це є картинка для Кремля, а не люди, які протестують проти цього. І які бовдури це слухають ще, і які бовдури прийняли цю псевдологіку і несуть її далі, і кажуть мені, що Іван Бубенчик, якщо він навіть сказав, що він когось там валив за студентів, за беззбройних мирних громадян, це ми козирі Кремлю цим даємо? То спустіть труси понижче та нагніться ще нижче, бо ви недостатньо низько нагнулися. Ви що? Якби мусори радянські та їх очільники, ця армія терора, от подумайте про логіку, якби вони знали, що за кожного мирного громадянина, якого вони вб'ють без суда, без слідства, без звинувачення, буде покладено двоє або троє з них, як ви думаєте, скільки б вони людей вбили на Майдані? Логіка є в моїх словах чи немає? Якби вони знали, що за кожного вбитого потім десь піймають за рогом двох або трьох, як ви думаєте, скільки б людей загинуло б на Майдані? Для особо талановитих, пояснюю, не скільки. Нуль. Нуль. Далі, для чого Ізраїлю потрібна ядерна зброя? Для чого Сполученим Штатам потрібна ядерна зброя? Для чого Великобританії потрібна ядерна зброя? А це острівки свободи, до речі, хто не знає. Для чого островам свободи в цьому світі або в цьому всесвіті потрібна ядерна зброя? Для того, щоб цю свободу захистити. А не для того, щоб щомісяця цю ядерну зброю застосовувати. Купа розумників починають мені писати, що куди ти нас ведеш? Ти що? Яка ядерна зброя? Світове суспільство не зрозуміє. Терпіли. Ви б ніколи не створили державу Ізраїль, бо ви терпіли. Ви готові йти в газові камери. Ви готові. Ви складете речі в чемодани, знімете з себе труси і підете в газові камери. Самі, вас навіть конвоїрів не треба. Ви що? Ви не знаєте, як, якою ціною і якими засобами досягається свобода? Піснями? Піснями, в яких треба обсирати Росію? Піснями свободу не здобудеш? Танцями, ліхтариками, смолоскипами, радінням за хорватів. Ви подивіться на цей Фейсбук. А мені тошно на це дивитися. Мені тошно дивитися на людей, які самі не здібні, і тільки турки зіб'ють російський літак, або хорвати
виграють футбол і крикнуть «Слава Україні!» Все, соплі радощів. А мені противно на це дивитися, бо так роблять терпіли. Так роблять ті, хто сам за себе не може постояти, а потім бачить, там хтось на срачника дав образнику, і вже в них, Боже, такий настрій, в них вже день в школі нормальний. Но наступного дня вони знову віддадуть свої ланчмані. Дріб'язок, який в кармані лежить, да, на обід, знову вони образнику коридори школи віддадуть, бо вони терпіли. Ну, я не знаю, ну в мене така ментальність. Може, я неправильний якийсь, може, я радикальний занадто. Може, я якийсь дурний, не розумію. Я казав, що за те, щоб звільнили Надію Савченко, наприклад, мене звинувачували в радикалізмі в 15-му році. Бо я сказав, треба поставити ультиматум, щоб за 48 годин її доставили на кордон України, наприклад, в Харківській області, з Білгородом цим російським. Для цього треба закрити два крана, по яким іде газ в Європу. Все. І хай вони там бігають. Кому треба? Я думаю, що Меркель, тоді ще Оланд був, дуже швидко домовляться з Путіним, щоб Савченко привезли в найкращому вигляді. Мене за це затаврували, що я екстреміст. Ну, не знаю. Я звик в трусах ходити, а не на колінах їх носити. Хочу звернутися тепер до своїх хейтерів всіх. Позабанював я всіх цих, там ця Каліна київська, вони мені просто вже набридли. Но деякі люди з ними в друзях, і деякі люди побачать цей етер і побіжуть, і розкажуть їм. Я знаю, що вас навіть про це не треба просити, ви з радістю це робите завжди, бо вам, ну, в житті більш нема чим зайнятися важливим. Так от я хочу сказати всім хейтерам, в чому мене звинувачували. Дивіться, з конгресом цим, всією там рухом, боротьбою, там багатьом все незрозуміло. Калина Київська, її більш за все обурює, цю жіночку, те, що ну, хтось там назвався командиром, хтось там сказав, я буду вас очілювати, да, там генеральське звання роздає і таке інше. Передайте пані Каліні, що я їй уступаю, якщо вона хоче. Це моя пропозиція, вона забанена там на всіх аккаунтах, але є посередники, які мені передадуть. Передайте пані Каліні, героїні революційної боротьби, яка назвала себе Сонечком в честь підрозділу. Не розумію, яке відношення вона має до цього Сонечка, ну таке справа. Яка до мене звернулася за допомогою і отримала від мене допомогу політв'язням 2-3 роки тому. Передайте їй, що я уступаю їй посаду командира закордонних частин Української повстанської армії. Нема ніяких проблем взагалі. Треба трошки знати мови, я сподіваюся, що вона знає. Треба мати безвіз десь в 136 країн світу, я думаю, що вона знає, да? І має таку можливість спокійно їздити в Штати, в Канаду, в Європу, організовувати людей, да? Піднімати людей, агітувати людей. Я, будь ласка, я пропоную їй цим займатися. Я з радістю зніму з себе цей тягар, цю відповідальність і прискіпливу увагу українських та російських посадовців, які відповідають якби за те, щоб курс йшов таким, яким він повинен йти. Нема проблем, передайте їй, будь ласка. Якщо вона хоче очолювати це, нехай очолює. Пан цей, як його, Андрій Сивий теж позабирав, тому що людина не може заспокоїтися, приходить і обсирає мене. І каже, що я на когось працюю, це факт. І ну, йому про це сказав Нюх, коли його просять, щоб він, ну, факт
повинні ж, ну, якісь докази бути, коли слово факт, да, хтось каже. Ну він при цьому каже, що в нього нюх. Він нюхом цим все розуміє. Пан Андрій Сивий. Я розумію так, що в аеропорту вам казали, що робити, коли ви захищали аеропорт. Я не впевнений, чи ви пробіжите взагалі 2 кілометри, щоб вас, ну, там, інфаркт не схватив. Ну, таке діло. Ви мені скажіть, будь ласка, вакансія відкрита. Цього разу треба не виконувати чиїсь накази, а треба створювати накази, треба організовувати, треба мати загранпаспорт. Треба їздити не в 24 країни світу, а в 136 країн світу. Мови знати. Ви ж знаєте мови? Ви випускник московського вишу. Горного цього, да? Ви представник, як я розумію, славетної шахтарської, пролетарської династії, чи що там таке. Який, до речі, теж в якийсь момент відчув себе націоналістом, як я розумію. І почав навіть розмовляти українською мовою. Ви ж не розмовляли українською мовою? Бачите, скільки у нас спільного є, да? О. То вакансія відкрита, будь ласка, осьо. Беріть зброю і вперед. А в мене, слухайте, в мене багато своїх справ. Я дуже-дуже люблю байки. Мені з Ducati ділера дзвонять по сьогодні. Нова модель вийшла, вони чекають, щоб я приїхав, сів на неї, спробував її. Я хочу в мотоподорож відправитися. Пам'ять бійців загиблих. Якось, не знаю. Ну, в мене такий характер. Я хочу своїми справами займатися, а не відповідати на 250 повідомлень на день. І це тільки початок, ще гірше буде. Я можу піти, спокійно сісти собі на берегу озера. Красива природа. Я можу обрати, де завгодно мешкати, в мене нема проблем з цим. Де завгодно я можу розташуватися. Я вільна людина. І писати книжку про, наприклад, назвати Ukraine, Failing Democracy, да? Або ментальність терпил, або ще щось. І описати цей феномен цих людей, які намагаються бігти поруч з іншими, але при цьому мати труси на колінах. І ці труси їм заважають. Я можу це так художньо красиво написати. Мене будуть викликати, запрошувати, щоб я лекції читав десь, розказував про свій досвід з Україною. Це взагалі без проблем. Взагалі без проблем. А ви командуйте, організовуйте, беріть на себе відповідальність. Відповідальність на себе беріть. Ні, це не прийти в наметове містечко і влаштувати там срач. За того, що хтось там не розділяє вашу думку відносно територіальних громад. І взагалі хтось там прізвище поміняв, своє ім'я. Це вже предатель родини, та? У радянського Савка, який просто вдягнув вишиванку на себе. Денис Абубакіров. Будь ласка, вакансія відкрита. Ну, треба деякі умови для цього. Знати іноземні мови. Ти скільки мов знаєш? З людьми розмовляти логікою. Бо людей притягує логіка в твоїх словах, а не з бумажки читати. Скільки вже атошників звернулося до тебе, щоб охороняти суддів, як ти запропонував? Бо треба ще запропонувати план. І не просто який вузенький план охороняти суддів. Да? І подивимося, що з цього вийде. Да? Ну, там, від чого ти їх охороняєш? Щоб машина не загорілася, да, автівка, і щоб це розу печінки не було. Ясно. Ні, тут треба проміркувати щось більш глобальне. Тут треба і Європу задіяти, і Сполучені Штати, і Канаду, і Південну Америку. Денис Абубакіров, будь ласка, я з радістю піду займатися своїми справами. У мене два байка стоїть в гаражі, я на них не можу насолоджуватися. У мене життя проходить, а я не можу ними насолоджуватися, тому що мені треба все це тягнути.
Будь ласка, хейтери мої, ті, хто мене критикує, ті, хто розказує, що я узбек. Ну, якщо я узбек, то, скоріш за все, я так розумію, я дуже обмежений в порівнянні з вами, і я це не потягну. Будь ласка, напишіть мені, напишіть моїм друзям, якщо ви забанені. Займайтеся. Вам же ніхто цього не забороняє. А чого такий Рустам взагалі з'явився? А чого Рустам оголосив, що він щось там робить? А скажіть мені, а що ви зробили 15 лютого, 16 лютого цього року, коли Бреста Олександра Федорченка, ветерана бойових дій, Андрій Пастушенко, твого побратима, кинули обличчям на землю і стали бити ногами 6 беркутів. Справжніх беркутів, бувших співпрацівників Беркуту, який сьогодні в першій роті 1-го Київського полку особливого призначення поліції. Що ви, я не розумію, що ви, пісні треба було заспівати, скажіть мені. Що треба було зробити? Скажіть мені, узбека затурканого, чурку, навчіть, що треба було зробити? Треба було заспівати пісні? Треба було вийти на протест, помахати прапорцями і розійтись по домам? Що треба було зробити? Я запропонував гроші, свої власні, зароблені гроші, трудом, працею, я ж ні від кого не ховаюсь, яким чином я живу, так? Бо я почну питати вас, яким чином ви живете? Пані Каліна Київська, яким чином ви живете? Де ви берете на хліб? Де ви працюєте? А, ви гроші збираєте політв'язням? Ну, я з вами зрозумів. Пан Андрій Сивий, ви живете за що? За що ви живете? Де ви берете гроші? Дініса Бубатіров, де ти береш гроші? Розкажи своїм прихильникам, де ти береш гроші, за що ти живеш? За що ти, ну, треба ж їсти щось, да? Пересуватися. Які можливості у вас, розкажіть? Як ви можете Атлантику пересікти, там, я не знаю, 14 разів за 3 роки, як я це зробив? Можете це зробити? Будь ласка, тоді, ну, організовуйте щось. Бо Рустам з'явився, тому що місце було пусте. 15 лютого цього року абсолютно ніхто не запропонував з'ясувати, хто це були, з метою їх покарання подальшого. Ніхто не запропонував. Пісні співати, так. Ліхтариками, так. Давайте всі включимо телефончики, покажемо, як нас багато, так. Потанцювати, так. Сказати, яка злочинна влада, так. Всі сказали, яка влада злочинна, сказали. Ну ніхто не сказав, а хто це такі? Які в них прізвища? Бо їх треба карати. Бо вони вбивають націю, вони вбивають Україну. Вони не просто принижують цю людину, вони вбивають віру в справедливість. Вони вбивають повагу до ветеранів бойових дій. В Радянському Союзі навіть такого не було. Навіть у більшовиків такого цинізму не було, того, що зараз в Україні. І ніхто це не сказав. Ніхто це не сказав. Я проглядував всі сторінки. Я очікував, де буде та людина, де буде той патріот, де буде той представник ВО «Свобода», чи «Правого сектору», чи Конгресу українських націоналістів, чи ще якось, хто скаже, ну-ка, хлопці, дівчата, давайте прізвище цих песигловців. Все, досить. Досить святкувати, досить танцювати і досить розказувати про картинку для Кремля. Настав час, це є вороги. І цих ворогів треба знищувати. Ну, ворога треба знищувати. Якщо хтось, ну, не так вас вчили, то, ну, тоді, ну, прислухайтесь, я не знаю. І це ніхто не сказав. І тоді я вийшов в прямий етер, навіть не розуміючи, що я роблю. І почав шуршати тими доларами і казати, я даю ці гроші тим, хто дізнається, що це був за підрозділ. А якщо ще дасть мені лист всіх співпрацівників цього підрозділу, я дам більше.
Ні, а що я повинен був? Оце проєкт. Оце сценарій, оце що, ноги ростуть, да? Оце таке було. Я так вчинив. Ну, ясно, що для вас, для баранів, у яких є пастух завжди, да? Значить, і в мене повинен бути пастух. От той вчинок, що ви можете піти і в прямому етері побачити, там, да, там мене рука Москви мною керувала в той момент. І далі ви знаєте. Тому я повторюю хейтерам і всім цим, які розказують про мене. Ну, не там народився, я вже зрозумів. Не від того батька народився. Це я теж можу зрозуміти. Це дуже серйозні причини для того, щоб не довіряти людині, або взагалі вважати, що він не має ніякого відношення до вашої справи. Це ж ваша справа, да? Ви ж там 100% арійці, да? Хто ви там ще? Мені взагалі дико бачити 100% арійців, у яких труси приспущені. Ну то таке діло. Може ви там не дуже вкурили, що таке арієць? Я бачу. Бо там арійці в срані. Половина з вас, навіть коли день народження Адольфа Гітлера, не знає. Треба бігти в Вікіпедію і дивитися. Арійці. Що ще? Не так розказую. Матюками розказую, так? Да? Угу. Ну, я не знаю, як вам розказати те, що якщо ви підете і за $9 купите білет в кінотеатр, і підете, якщо це в Штатах, якщо ви придбаєте квиток в кінотеатр, і підете дивитися фільм, який не є дитячим, ну, не мультфільмом, наприклад, то ви почуєте там матюки прямо з екрана від досить відомих людей. Ви не знали цього, так? Я вам поясню. Ну, добре. Що ще я не так роблю? Жіночок я ображаю, да? Пані Хелен з Будапешту. Жінок я дуже ображаю, да? То немає значення, що ці жінки працювали стукачами на КДБ. Це ж немає значення. Вона ж зараз так гарно пише. Вона ж така вся інтелігентна. А тут прийшов такий неадекват. І взяв її і принизив. От просто так. Йому не було чого робити, да? Він один штаб вже організував, а другий штаб ще не організував. І от між штабами він знайшов час, щоб знайти нещасну жертву в Греції, да? І принизити її. Це в нього такий, так він, лайфстайл такий в нього. А потім побіг організовувати наступний штаб. Це він так... Ну ви нормальні люди чи ні? Пані Хелен, не ви свій паспорт радянський кидали в посольстві в радянському, Радянського Союзу? Не вас КДБ пасло? А що з вами сьогодні? Хай це на вашій совісті буде, ладно, що я можу сказати. Ну це є ментальність терпіли, якщо ви не розумієте, да? Любіть далі своїх ворогів. Я ж бачу, як ви лайкаєте кожний пост, кожний комент, де мене обсирають з цього приводу. Мені це дуже неприємно, ну що я можу зробити? Любіть своїх ворогів далі. Цілуйте їх у сраку, що я можу сказати? Ну то що, друзі, чекаю на вас. Давайте. Пишіть мені, хто очолить. Це вам передам. І будете робити те, що треба робити. А я буду відпочивати. Знаєте чому? Тому що я це заслуговую. Тому що я ні від кого нічого не очікував. Не сидів і не чекав, коли я буду мешкати в нормальній країні. Бо мені вистачило розуму зрозуміти, що з такими людьми навколо мене в нормальній країні на наступних 25 років я мешкати не буду. І пройшов час, і от залишилося ще 2 роки до тих 25 років, про які я тоді подумав. Я думаю, що я сильно не помиляюся. І все. І я дав купі людей шанс мешкати в нормальному суспільстві, а не
сидіти там, плакати і бідкатися. Купі людей дав. Кому грін-карту виграв, кого привіз, кого народив, кого знову зараз привіз. Нема проблем. Ці люди будуть жити вже в вільному суспільстві. А я, як я розумію, ну, не кваліфікований досить. То, будь ласка, я очікую від Андрія Пастушенка, від жіночки, ім'я і прізвище, котрої я не знаю, котра називається Калиною Київською, від Дениса Абубакірова, від Ріми Білоцерковської, від Оксани Ксантополос, від Лізи Богуцької, хто там ще, там вас багато, там це ціле кодло вже зібралося. І всіх ваших, які біля вас бігають там і все це пишуть. Будь ласка, я пропоную свою посаду. Будьте командиром закордонних частин Української повстанської армії. Пам'ятайте про чорно-червоні кольори. Тобто танцями і піснями ці питання не вирішуються. А чорно-червоні кольори, оце мають на увазі, хто не розуміє. Майте можливість сучасних комунікацій. Повторюю, як це робиться. Це робиться спочатку ви відкритим каналом, повинні знайти людину, потім перейти на закритий, а потім, коли почнеться справжня жара, треба переходити на сучасні канали, такі як використовують, наприклад, спецслужби Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що у вас є така можливість. До речі, в розробці цих програм приймали участь українці, ну, які мешкають за кордоном. Їх таланти не знайшли своє розпізнавання на батьківщині. І, до речі, ці ж самі українці пропонували Міністерству оборони України знову свої послуги і знову були проігноровані в 2014 та 2015 роках. Так що ці українці залишилися на Заході і працюють зараз на Захід. О, і ці результати їх роботи використовують спецслужби Сполучених Штатів. Я впевнений в тому, що ви знаєте, про що я кажу, да? І ви можете це застосувати. Ви вже це проміркували. Да? Ви повинні мати змогу вільно рухатися по всьому світу, фактично. Я думаю, що ви можете це робити. Да? Андрій Пастушенко, що у вас? А що у вас сталося? А вас в миротворці закинули? Так мене теж закинули в миротворці. Ну я чомусь спокійно приїжджаю в Україну, уїжджаю. А ви не можете? А що там ще зробили? А, на вас справу кримінальну ще пришили? Бо ви пішли на війну, а в країні війни не оголошено? А як таке сталося? А це нормально ви вважаєте, так? Да? А як так сталося? Ви пішли на війну, взяли в руки зброю, а вас судять по законам мирного часу, де зброю в руки не можна брати. Як так сталося? Не думаєте про це? А на що про це думати? А коли про це думати? Коли тут якийсь чурка, якийсь узбек, щось там колошматить. Там треба срочно понюхати і з'ясувати, звідки ноги ростуть, бо рука Кремля, вона же ж вилазить. Правильно? Правильно? А потім ми будемо плакати в наметі, бо влада віддається черговій жопі на унітазі, да, золотому. Плакати. Забув. Не тільки піснями, ще плачем. Да, плаче можна вибороти дуже багато чого. Треба піти і поплакати, і, да. Ясно. Пан Андрій Пастушенко, ну що, давайте. У вас самий великий бойовий досвід, да? А я ображаю вашому обличчі всіх воїнів АТО, мені сказали. От. То давайте я вас не буду ображати. Давайте я нарешті піду, придбаю Дукаті, яке я хочу, познімаю з нього всі скляні деталі, фари, дзеркала, вдягну в пластик гоночний, і поїду на кольцеві ці гонки, бо я це дуже люблю.
поставлю такі підігрівачі резини, щоб шини прогріти, щоб вони чіпляли так за асфальт добре, щоб байк поклав і коліном дістаєш, а то й локтем. Мені це подобається. Мені цікаво, за скільки секунд і десятих секунд я круг пройду на цьому байку, а не слухати оцю вашу. Я думаю, навіть аборигени Австралії більш розвинуті, ніж ви. Темні, забиті ви люди. З ментальністю терпіли, з купою псевдологіки і раціоналізму. Я взагалі, я не знаю, де ви, де вас консервували. Як ті консерви, що ви робите, оце, картоплю цю копаєте. У 21 сторіччі ви копаєте картоплю і садите всі ці буряки, чи що ви там робите. Я в шоці. Я в шоці. Я був шокований, коли я повернувся до вас через 18 років і побачив кріпаків. Кріпаків 21 сторіччя. Мої американські друзі були в шоці, коли ми приїхали в цей, як його, не Маріуполь, а як його там. Постійно забуваю. І вони ходять, це фотографують, кажуть, Радянський Союз, як це Чорнобиль, питають мене, це Чорнобиль? Кажу, ні, це не Чорнобиль, це цей, як його, ох. Забуваю на назву цього містечка, де всі російську мову розмовляють, ну це Україна. На балкон виходимо. А вони мене питають, ні, не Миколаїв, ну десь там, як він, ну де руда ця рідкісна, як він там. Постійно забуваю. Сергій Овчаренко. По-перше, навчіться розмовляти мовою своєї родини України. Для цього є українська мова. Це по-перше. По-друге, зрадили свою родину саме ви. Саме ви зрадили свою родину. І не треба мені розказувати, кого я і як зраджую. Так от ми виходимо, ні, не Бердянський, як же він називається? Ні, ну це, в мене назва цього містечка постійно, Нікополь, правильно, Нікополь. Дякую. Так, ви всі знаєте, да, які города, де по-російськи розмовляють. От в Нікополі ми знаходимося, на балкончик виходимо, і дивлюсь на подвір'я. І мої американські друзі дивляться на подвір'я. А подвір'я навколо стоять п'ятиетажки, да? І все подвір'я в якихось таких надгробницях, чи як це назвати. І вони так дивляться на мене і кажуть, слухай, а що, тут нормально отак от, ну, жити, щоб прямо на подвір'ї, куди діти виходять гратися, щоб було кладовище. Я кажу, я так дивлюсь теж на ці надгроб'я і теж не знаю, що це таке. І я так кажу, ну я не думаю, що це кладовище. Я по місцевим кастом, тобто по місцевим традиціям, ну не може бути, щоб ну прямо отак от перед вікнами було кладовище. Десь воно там позаду може бути. Чи що. Це не кладовище. Я так дивлюся і думаю, я думаю, що це, мабуть, бомбосховище якесь. Ну чомусь дуже багато цих, ну, вентиляційних цих, чи що це таке. Правильно, вже потім ми поїхали вже в Штати, і хтось мені підказав, що це пох-пох, що це люди зробили, щоб там зберігати продукти. Ну ви вважаєте це нормально? В 21 сторіччі це нормально? Калина Київська, це нормально? Андрій Пастушенко, це нормально? Ви звикли до цього? Ну, у вас це нормально. І до вас приходить людина, у котрої зовсім інші стандарти. І вона каже, ви можете жити за цими стандартами. Ну для того, щоб жити за цими стандартами, необхідно прибрати в хаті. І щоб прибрати це сміття в хаті, ну треба зробити те, те і те. Треба порвати паутіну, да? Треба досить довгу таку мати з довгою ручкою, да? Щоб дістати там, щоб все це вимести, вимити. І отут починається цирк. Тут ви починаєте людину називати, яка прийшла до вас з ганчіркою, з відром, з усім, з пилососом, ви починаєте цю людину називати клоуном.
Ви починаєте показувати на пилосос і казати, це космічний корабель він приніс, і він нас усіх зараз запхне в цей космічний корабель і повезе в рабство на Марс. Ну це ваш рівень. Комусь смішно? Ну смійтеся, ну це ваш рівень. Ви, ну, рівень дикунства, оце, ну, тумба-юмба я називаю, ну він саме такий у вас. Чому ви відірвані від молоді? Та молодь же давним-давно все побачила на Ютубі і вас не слухає. Їм не цікаво, що ви молоді розказуєте. Взагалі, це два різних світи. А за того, що ви молоді не передали традиції, щось нормальне, то ця молодь повністю від вас відокремилась. Ця молодь буде тікати, аби не потрапити в воєнкомат. Не хочеться молодь нікуди йти, нічого захищати. Вони не розуміють, що вони захищають. Не слухає вона вас, нікуди не йде, нікуди не приходить. Там деяку молодь, яка ще там щось, книжки хоч читала, да, про свою історію, ну цю молодь вже підтягнули до себе організації, які якимсь чином знайшли, як можна існувати під час режиму внутрішню окупацію. Це не мої слова, це ці організації так назвали цю владу. Вони сказали, це режим внутрішньої окупації. І співпрацюють навіть з ним, і нормально себе почувають при ньому. Ну, теж, ну, деякі речі для мене є загадковими, мабуть. Мого узбецького розуму на це не вистачає. От такі справи. Ментальні стерпили мене шокує. Тобто, зараз я починаю це знову бачити. Я якби чув там оці всі руки Кремля, всю цю картинку для Кремля, всю цю. Ну це було настільки, якби трошки мало, що я не звертав на це уваги. Я думав, що сама головна проблема це совковість, да, це радянщина в мізках. Но я бачу тут дещо інше. Те, що у радянських навіть в мізках не було. Радянські не були настільки терпілими, якими стали терпілими сучасні українці. Дуже багато. Які абсолютно впевнено, тобто вони абсолютно вірять в те, що вони кажуть. Починають мені розказувати, що треба піснями, треба там, ну, Росію там просто обзивати, чморити, да? От з таких людей треба брати приклад, а от щось робити з того, щоб, ну, фізично прибрати першого союзника Путіна під назвою «Українська корупція», от чомусь ці люди тут починають буксувати. І мені здається, що їм або подобається, коли їм боляче. Ну, я не розумію. Ну, слухайте, ну це ж все закінчується тим, що потім прилітає куля або снаряд. Ви не розумієте цього? Оця вся, ну, ментальність терпіли закінчується все одно такою не почесною смертю в старості, а такою дуже жахливою смертю в молодості ще. Пану Андрію Сивому я просто хочу сказати, що я не розумію, чому я взагалі повинен цим займатися. Мене чекають мої байки, покерні столи. Ви всі можете піти, ну, на Фейсбук і подивитися, чим я займався. Я ж нічого не ховав. У мене було аж 37 друзів. Жодного з них російськомовного або україномовного на Фейсбуці. У мене було аж 37 друзів. Зараз в мене 5 тисяч друзів, 20 тисяч, ну, ті, хто прихильники, послідовники, читачі, підписники. У мене було 37 друзів, я був щасливою людиною. У мене був покер, тьолочки і байки. Джентльменський набор. У мене все абсолютно було нормально. І
Андрій Сивий, чи ви є тим самим легендарним атошником, який повинен бути повернутися за то і погнати корупцію, навести порядок в країні? Чи ви є цим легендарним атошником? Бо я чув про цього імідж цього атошника приблизно 2 роки. Всі постійно казали, повернуться атошники, і от вони з фронту, в них відчуття справедливості розвинуто, да? Розум в них вже на зовсім інший рівень пішов, бо вони вже побачили наслідки дурості, боягузтва, да? Безглуздя. Вони побачили вже наслідки безглуздя, наслідки ірраціональності, псевдологіки. Там вже чітко бачиш наслідки цього. Да? От вони повинні були повернутися і навести порядок. А Рустам повинен був іти брати своє Дукаті на ділері і нарізати кола на траті. Ну чого цього не сталося? Пан Андрій Сивий, поясніть мені, яка рука Кремля вам заважала це зробити? Оголосити, очолити? Після смерті Лісника? Хто вам заважав? А хочеться ще пожити, да? Я розумію. То називайте речі своїми іменами. Так, всі таки кажуть, хочеться ще пожити. Може хтось піде поперед мене. Може хтось викличе вогонь на себе. Да? Так і кажіть. Кажіть, як є. Не треба розказувати казочки, які ви великі всі патріоти, і як ви готові душу і тіло покласти за нашу свободу. Бо коли була жара, то ще там щось було на сході. А коли ви повертаєтесь в Київ, лише одна людина, молодий хлопець, на жаль, зараз не згадаю дуже швидко його ім'я, молодий хлопець, єдиний на всю країну. Я знайду його ім'я і обов'язково публікую. Хлопець, який прийшов за то і побачив беркутів, який вальяжно в поліцейській формі розсікають вулицями Києва. І ця людина взяла свій автомат, який вона з собою привезла, і розстріляла 2, а 3-го поранила. Це був єдиний атошник, який приїхав і сказав, ви що тут, подуріли? Ви що, що це бидло робить на вулицях Києва з владними повноваженнями? Ви що? За що ми там воювали? Від кого ми землю цю обороняли? Щоб ви цим уродам дозволили займатися тим же, чим вони займалися до Майдану? І цю людину вбили, його знищили? А його друзів і Віту Завіруху посадили і тримали, ви пам'ятаєте, скільки. Це був єдиний. Більш нікого не було. Навіть Лісник всіх вчив, як не треба мати будь-яку кооперацію з цією владою. Вчив він гарно, але сам не виконував своє навчання. І це його погубило. Я багато раз чув, що прийде Андрій Пастушенко, повернеться за то і наведе порядок в країні. Андрій, де він, той порядок? Кого погнали? Кого покарали? Кого в в'язницю посадили? Конгрес для вас цирк? Рішення Конгресу для вас цирк? А ваша Верховна Рада це не цирк? Міністерство внутрішніх справ, яке грабує населення з рюкзачками, це не цирк. Беркутня, яку сам міністр внутрішніх справ зробив офіційну заяву, що жодного беркута більш в лавах поліції немає. І проходить 2 роки, і купа беркутні. Як працювали? Як жили в тих общагах? Як отримували тих на старт 11 тисяч гривень, до речі, на старт, а потім ще вище. Так себе нормально, вольготно відчуваю.
То що робити? Я не розумію. Узбекам відійти в сторону і дозволити тим, хто вже всрався 10 разів, продовжувати всиратися? Чи може повинен з'явитися якийсь узбек, якийсь Вашингтон, якась людина, яка не побоялася сказати «да», захищав студентів, будемо так це називати, і такий захищав. А тим, хто всрався, я думаю, треба відійти в сторону. Бо я повторюю, я вам пропоную, будь ласка. Командир, крайовий командир закордонних частин Української повстанської армії. Штаби по всьому світові. Треба по всьому світові все це налагодити. Да? Communication. Конспірацію ви повинні знати. Да? Головні правила. Людей знаходити. Перевірки робити. Системне і рендом. Ви знаєте, що таке рендом? Я ж вам не повинен це пояснювати. Да? Відсіювати. Засланих. Бо кожен третій засланий, якщо хто не знає. Приблизно. Коли починається активізація спецпідрозділів, там кожен третій може бути засланий. Це треба чітко їх перевіряти. Які засоби є перевірки? Які засоби є, щоб потрапила людина в організацію, щоб пройшла всі ці коли перевірки? Ви ж це знаєте, ви ж розумні дуже люди. Ви не дикуни, ви не кугути, ви дуже розумні, ви... Час не гаяли просто так, да? Ви всі ці роки цю інформацію якось вивчали, хоча б для власного досвіду. Да? Ну то будь ласка, застосовуйте. Нікого не цікавить, якщо у вас грошей нема кудись поїхати. Ви повинні поїхати. При чому тут гроші? Ви не здатні заробити ці гроші? Ну так, а кого це цікавить? Це ваша теж лідерська якість якась, риса характеру. Лідер повинен бути... Не залежати від обставин. Вперед! Хто вам заважає? А, ви тільки язиком поплескати і по Фейсбуку написати, хто який узбек, чурка і не так робить. І оголосив себе генералісімусом. Ви бачите, як? Друзі, ті, які адекватні. Я вас одне прошу. Впізнайте в собі, якщо ви побачите терпілу. І одразу від цього терпіли позбавляйтеся. Позбавляйтеся. Повинна бути гордість, повинна бути гідність. Ви собі не уявляєте, якого ризику. На який ризик пішла Маргарет Тетчер, коли вона відправила в далекі острови два авіаносці, які, до речі, є дуже-дуже кораблями, які дуже легко потопити, хто не знає. Авіаносець, він не такий вже, назва така дуже страшна. А насправді це саме слабкий корабель в флотілі вважається. Або в флоті, або в групі. І вона їх відправила. Бо стояла на кону честь Британської імперії. І це була авантюра. Це всі знали. Особливо військові, хто розуміється, що коли ти відправляєш два авіаносці на Фолклендські, Мальвінські острови, щоб відвоювати їх назад, і ти знаходишся в зоні, якраз в зоні, де працює ця аргентинська авіація, то це авантюра. І сили були дуже слабкі. Але... Людина прийняла таке рішення. Вінстон Черчилль, я думаю, не треба вам розказувати, які рішення людина приймала. Треба приймати рішення і цих рішень дотримуватися. Треба знайти в собі гордість вільної людини. Гордість вільної людини. Кому цікаво, будь ласка, приїздіть в Сполучені Штати Америки. І я вам покажу автомобільні номери штату Нью-Гемпшир. Це один з штатів, які були абсолютно за відокремлення від Британії. Абсолютно. Нью-Гемпшир – це частина, яка називається
куди входить Масачусетс, Коннектикут, інший, Род-Айленд. Ця частина Сполучених Штатів називається New England, Нова Англія. І саме патріоти Нової Англії були самі твердолобі відносно того, щоб послати коли подалі британського короля та британський парламент. Коли інші ще думали, ну може давайте домовимося, ну може давайте щось там, а ці сказали ні. І тому було бостонське, це Чайпіті, це саме там. І напали на гарнізон британський, саме перший. Так от, приїжджайте і подивіться, що в них написано на автомобільних номерах сьогодні навіть. В них написано «Life free or die» – «Жити вільними або померти». Іти кудись ризикувати своїм життям, а потім повернутися і розказувати, як треба далі з припущеними трусами ходити – це не життя вільної людини. Це взагалі безглуздя. Це безглуздя. Повне. Прошу вас про це пам'ятати. Будь-якої секунди, коли ви зупиняєтесь, бо ви в чомусь не впевнені, просто подумайте. Ви хочете жити як вільні люди, тоді треба мати яйця для цього, якщо це так можна назвати. Тоді треба мати ядерну зброю. Тоді треба не озиратися налякано навколо і думати, Боже, що ж скаже Росія? Боже, як відреагує Європа? А сказати, ви нас спробували поставити на коліна. Ви спробували нас розірвати на шматки. У вас нічого не вийде, тому що ми нащадки славетного козацтва, яке писало ту знамениту відповідь турецькому султану, яку по всьому світу і всі знають, що вони написали. Ось ми хто. Якщо ви думали, що ці гени, їх же не існує, ось ми вам демонструємо, що ми нащадки цих людей, які писали цього листа, ми сьогодні живі. І ми пишемо тепер цього листа всім вам. І не треба боятися. І не треба ставати якимись супертолерантними. Не треба якусь понахапалися якісь так званих європейських цінностей. Та ще немає ніяких цінностей. Ніякі цінності в Україні, вони ще не прийшли. В Україні здоровий глузд гвалтується на кожному кроці. До цього ще прийти треба. Бо не забувайте, що американські геї проводять свої гей-паради, і американські ліберали розсусолюють про те, як зброя нікому не потрібна, після того, як консерватори, американські збройні сили, прості хлопці з ранчо різних та з різних штатів, республіканці, поклали купу своїх життів вже і продовжують обороняти і охороняти, і гинуть. Гинуть майже щотижня ці солдати для того, щоб геї могли пройти своїм парадом. Тому не забувайте, що є первинним, а що є вторинним. Бо первинним є це. А після цього все інше йде. І поки цього не буде, нічого не буде. І сидіти, і очікувати, як більшість балаболів українських, під назвою експерти, лідери громадської думки, і хто там завгодно, які сидять на сраці і очікують, коли за них вирішать долю їх і їх країни, між собою порішають. Уряди західних держав, брехуни, власній владі та загарбники в російській владі. Це позиція терпіла, якщо хтось не розуміє. Всі, хто розказують про анаконду, всі, хто розказують, що треба зараз нічого не робити. Кармазіна цього почитайте. Його ким оголосили зараз? Отаманом Верховним Козацтвом. Це, я взагалі, я цих людей, я не знаю,
Я думаю, що їх треба на якісь ці виправні роботи. Всі, хто називає себе козаками, якимись атаманами козацтва чи ще що, і при цьому зі зброєю в руках не боронить Україну, їм треба, ну, як, не знаю, ну, як штраф якийсь, як мінімум, робити. Бо там відкриваєш такий тома цього козацтва, там всі генерал-майори, генерал-лейтенанти, і... але ніхто чогось не бореться і краплі крові направляв. Почитайте того Кармазіна, що він писав перед Майданом. Як він писав про те, що будь-які протести зараз розхитають ситуацію, а зараз іде такий складніший процес перемовин з Європою. Безглуздя зашкалює. Ну, пам'ятайте, нам не потрібні усі. Нам не потрібні такі люди, яких я перерахував тут, оці всі хейтери. Тому що це люди, насамперед, які за стільки років не можуть розібратися з тим, порядна людина чи непорядна, то це каже про все. Якщо вони не можуть розібратися, що порядна людина є порядною, то вони також ніколи не розберуться, що непорядна людина є непорядною. У них затримка там на декілька років. Коли вже всі почнуть кричати, що ось він хабарник, ось він брехун, тоді вже і вони почнуть кричати. А розказувати, яка в них нюх там, або інтуїція, чи ще що. Є досвід, є системна робота. Це єдине, на що ви повинні звертати увагу. А нюх, в мене нюх, я от нюхом чую, там в мене інтуїція, вона мене ніколи не підводить. Оцих всіх аборигенів поставте туди, в сторону, їм треба списами бігати за кенгуру. Вони, повірте мені, це не бійці. Це не бійці, це не колеги, це не товариші, тому що в нього нюх, щось йому там принюхається, і він вже на вас буде щось, буде робити руйнівну роботу в організації. Буде робити саботаж, активний або пасивний. Буде розповсюджувати плітки та чутки. Вам таких, ну, забудьте про них, не треба про них навіть думати. Повторюю те, що я сказав в минулому етері. Зараз прийшов час більш порядних і скромних людей. Всі ці, які хотіли на хвилі революції та війни вийти і засвітитися, і продемонструвати, які вони крутелики, вони вже все це зробили. Да? Там вишиванку в Криму вдягнути на машину, поїздити, да? Там дулі ФСБ покрутити. Вони все це зробили. Но життя, ця піна, вона уходить. Розумієте? А хвиля могутня, життєва, вона підступає. І ті люди, які не світилися, які були скромні, які були там тихі, але спокійно робили свою роботу, наприклад, давали гроші цим більш наглючим, да, які стали потім крилями Фенікса, да, блогерами великими, радниками президента. Ці люди, які, саме на яких це все було побудовано, зараз настав час цих людей, я в цьому впевнений. Зараз треба не бути дуже скромним занадто. Прийшов час діяти. Хронометр тікає, якщо хто не розуміє. Часи працюють зараз, годинник працює. У нас є шанс на цих виборах. Він досить маленький. Не треба робити на нього ставку, що все. Для чого? Для того, щоб після виборів не розочаруватися. Якщо у нас щось не вийде, не треба розочаровуватися. Треба переходити до більш активних дій по поверненню. Всіх тих, хто буде радіти і думати, що вони знову перемогли, по поверненню їх в легальну юридичну площину. Тими засобами, які я запропонував. Ні, не піснями і не ліхтариками. Ну, щоб не доходило повністю до цих крайнощів, набагато краще отримати перемогу на президентських виборах. Тоді ми отримуємо ще більше важелів для того, щоб навести порядок. Тобто замість того, щоб якимсь вінничком таким дохлим, але почати вже приборку в хаті,
ми можемо одразу привезти і комерційний пилосос, да, і всі діла, і дуже швидко навести порядок. Ось, ви повинні розуміти цю картину. Якщо ми не виграємо президентські вибори, ми будемо все одно починаємо справжній, самий справжній процес наведення порядку у хаті. Він буде важкий, він буде драматичний, ризикований, але він почнеться. І цей маленький віничок, маленький, з маленькою там, якби, ефективністю, але він почне підметати. Ми почнемо вичищати перші квадратні метри нашого житла. Но якщо не корупціонер і не балабол, демократичний балабол, а кандидат від народу, Іван Бубенчик, з командою таких людей, як я, прийде до влади, ця генеральна приборка відбудеться дуже швидко. Ви це повинні розуміти. Тому що нами керують ідеї, а не меркантильні якісь погляди. Нами керує зацікавлення в тому, щоб нація потім про нас пам'ятала і вчила своїх дітей в підручниках історії України. Ось що нами керує. Нами керує те, щоб побачити нарешті гідне життя українцям. Щоб побачити, що український паспорт – це престижно. Що українське громадянство не так-то просто її отримати. Що ті, хто кричав про укрів і про фашистів, ходять і тихо заздрять рівню життя цих людей. Ось що ми хочемо побачити. І ми знаємо засоби і методи, як це зробити. І щоб зробити цю приборку, повторюю, нам треба отримати перемогу на цих президентських виборах. Перемогу на президентських виборах ми зможемо отримати, коли прості, скромні люди, які сьогодні думають, від мене нічого не залежить, ну що я можу, ну я... Це дуже багато порядних людей, бо скромність – це насамперед показник порядності. Показник, дуже часто ці скромні люди є головними професіоналами і мають найкращі навички. Вам, скромним людям, зараз треба виходити з тіні і вступати на арену цієї боротьби. Вам, людям, які є backbone, тобто хребет всіх цих конструктивних дій в Україні, хто не хвалився на Фейсбуці, а хто робив, саме ваша черга сьогодні. Саме ви здатні змінити умови свого життя. Для цього у вас є справжня альтернатива президентам від олігархів. Багато роботи вже зроблено. Подивіться самі, ви це повинні розуміти. Багато роботи, воно йшло в тому напрямку, воно, ну, зірки так склалися, я не знаю, Бог так зробив, я не знаю, як це пояснити. Я не знаю, як пояснити, яким чином саме Іван Бубенчик став переможцем серед 12 кандидатів. Я це пояснити не можу. Але так склалося, і робота зроблена. Є справжня альтернатива. Є люди, які щось розуміються в боротьбі. Є люди, які розуміються в реформах. Є люди, які розуміються в тому, яка повинна бути економіка, збройні сили, соціальне забезпечення і все інше. Ці люди є. Нам всім треба разом тепер взятися і почати прибирати цю хату. Давайте це будемо робити. Долучайтесь і всіх цих папуасів, аборигенів в сторону і не звертайте на них увагу. Бо вони можуть тільки розказувати, які ви погані, а стати за вас робити вони ніколи не погодяться. Ніколи не погодяться. В них немає ані амбіцій, ані сміливості, ані навіть можливості.
в них нічого цього нема, вони це прекрасно розуміють, і це одна з причин їхньої ненависті, заздрощів та бруду. Не звертайте на них увагу і не бійтеся вийти на світло, не бійтеся вийти на сцену, бо тепер настав час адекватних, абсолютно нормальних людей. Вас, я знаю, дуже багато. Багато з вас просто дивиться і навіть нічого не коментує, тому що ви достатньо розумні люди, може занадто розумні, щоб щось коментувати. Но настав ваш час. Якщо цього разу ви нічого не зробите, то буде дуже важко. Буде дуже важко. І знову комусь кудись за кордон. І знову комусь кудись шукати, де в наймички піти за кордоном. До когось швидка не доїде по цим шляхам. І когось десь заберуть воєнкомат та відправлять, та загине, незрозуміло, чесно кажучи, за що. Чи то за вільну Україну, чи то за те, що Порошенко поїхав знову на Мальдіви. Зрозуміло? Давайте думайте, вирішуйте і давайте будемо це робити. Дякую за увагу. Я можу відповісти на деякі запитання, якщо в кого є. Скільки зараз часу? Так, у мене ще є час. Так, ви, я бачу, розважаєтесь без мене, да? Це той Сергій, що сказав, як я зрадив родину Україну російською мовою. Сергій Овчаренко, коротше, очолив. А давайте зробимо по-іншому. Сергій, виходьте в ЕТР і розкажете. Розказав. Ні, навіщо його банити? От зараз я його додавлю. О, він відмовився. The guest declined the live video invitation. А що так слабенько? Пан Сергій, давайте знову спробуємо. Нащо сперечатися? Давайте будемо дивитися по справам. Сергій Овчаренко має можливість, я бачу. В нього девайс, який дозволяє вивести в його ЕТР, світиться дуже добре. О, він вже заблокував тепер. Спочатку він відмовився, тепер він заблокував. Питання є? Шановне товариство, у вас є якесь питання відносно Сергія Овчаренка? Дав йому заклик прямо ЕТР, він відмовився, а тепер він взагалі виключив цю опцію. І все. От і все. Так, прокоментуй відео Іван Бубенчик та 5.10. Це відео зроблено людиною, яка не має відношення до нашої організації, не є членом організації. Це особистий погляд людини, який до нас якби не має прямого відношення, і таких буде і роликів, і щось буде таке позитивне, будуть і карикатури якісь, і все що завгодно, цього буде досить багато. Треба, ну, дивитися на інформацію, робити якби свої висновки, і все. Це все, що я можу сказати з цього приводу. Там нема що особливо коментувати. Чомусь люди думають, що якщо там є зображення Івана Бубенчика, то це обов'язково на це, значить, Іван або хтось ще дав дозвіл. Ні, це не обов'язково, особливо в Україні, де люди, ну, відношення до авторських прав або до дозволу щось зробити досить таке, його просто не існує. Наприклад, одна людина взяла мою програму, яку я якось написав, з 8 пунктів, здається, і додав туди ще один пункт про якісь аборти, заборонити аборти чи щось таке, і виставив це як свою програму. Навіть не почервонів. Коли вже люди всі почали йому казати, що ти що робиш, що це ти зробив таке.
Так що відносьтеся до цього спокійно. США президентами ставали актори, і країна процвітала. А команда вже готова, головне дати шанс. Всім треба долучатися до агітації за бубенчика. Правильно. Юрій Ситник. Правильно, він ніколи не вийде. Вони всі грамотні, поставлять якесь зображення і все там, ну, оціми коментами. І от, да, ботом дуже швидко перевіряєш. Виходь в ЕТР і все. І він одразу відмовив і навіть заблокував себе. Де він? Він ще, подивіться, він ще коментує чи ні? Все, він побіг взагалі, на всяк випадок. Розумієте, зато я родину Україну придав, ви чули, да, там він написав. Я не читав, що він там писав, я бачу, як ви всі, якби, ну давайте це будемо сприймати, як воно є, розвага. Це розвага, він прийшов клоун, прибіг клоун, шут, нас порозважати, і тільки його почав виводити на люди, він одразу втік. Як ви вважаєте, чи можна запровадити військовий стан перед вибором 19-го року? Не можна, бо ніхто, там нема кому його запроваджувати. Це ж не президент Бубенчик, да, а міністр внутрішніх справ Ташбаєв. Тут ці такі, що можуть запровадити, а це ні, це не запровадить, ви що? Та вже статлік, та вже Севастопольський цей судовобудівний завод, Ліпецьк, там, ви що? Там вже все домовлено, все вже... Не будьте дітьми. А Юлю послухайте, там, що Юля, що він там почав вже договарюватися. Ну, слухайте, я б до цього прислухався, якби я знав, що джерело адекватне, правдиве, да, як це сказати, має репутацію позитивну. Но джерело, яке не має позитивну репутацію, тобто джерело, яке колись брехало, ну, вже не може бути, якби, зрозуміло, да, reliable source. І коли побачив, ну я почув, що кажуть, ой, там знайшли, що Порошенко домовляється там з кимось, щоб ввести там якийсь частковий військовий стан чи що. А потім я пішов подивився, звідки ля це йде. Як я почув, що це йде від Юлі, я одразу перегорнув сторінку і пішов дивитися якісь об'яви про мотоцикли, тому що, ну вибачте, ну я не настільки тумба-юмба, щоб звертати увагу на те, що не є серйозним якимось джерелом. А вона, да, серйозним виглядом нам щось розказує, і купа людей серйозним виглядом слухає. Ну, я не знаю. Значить, ці люди не можуть ніяк навчитися, ну, іти далі. Бо треба зрозуміти, якщо людина збрехала, то все. Ця людина може збрехати і в майбутньому, правильно? І більше не треба на цю людину звертати просто увагу. Ніяких не буде військових станів. Також, як якихось завчасних перевиборів. Я вже 5 років слухаю ці мрії про якісь перевибори. Та ніхто там від корита на день раніше навіть не відійде. Це ж, ну, потоки закінчуються ж на цьому. Ви що? Ви ж порахуйте, скільки в день вони мають. Що ви думаєте про плівки Оніщенка? А що я про них повинен думати? Один з цієї компашки просто на всіх інших почав, ну, давати... розказувати, як воно. Ну так, він ще розказує, там треба розуміти, що половину він може сам придумати, щось там збрехати, прибрехати. Він такий же, як вони, він нічим не відрізняється. Ну тим відрізняється Україна від Росії, що в Росії там один все контролює, а тут п'ятеро-шестеро якби борються за те, щоб контролювати усе, і іноді щось проскакує, да? Іноді вони захоплюються своєю боротьбою, і ми можемо почути або побачити компромат одне на одного. Це нормальне явище. Овчаренко. Та ніяк ли він не Овчаренко? Це прийшов, ну що, ви що, не бачите, що це прийшов? Це як його? Ну, я ж повторюю, на що його блокувати, якщо він писав-писав, і тільки в прямий етер побачив, що його виводять, він одразу... Рустам, у вас є близькі однодумці, які на 100% підтримують вашу думку, хай теж проводять етери, трошки послабить персональну атаку на вас. А персональна атака мене сильно не хвилює, але ви маєте рацію відносно того, що
До речі, це дуже цікава думка, що своїми етерами, навіть коротенькими, ці люди можуть розширити коло глядачів, розширити коло людей, які може бути запропонована ця ідея для роздумів і рішення, чи це їх цікавить, чи вони хочуть до цього приєднатися, чи це їх не цікавить, наприклад. Я думаю, що це в цьому є дуже великий сенс. Овчаренко застіснявся. Що ж ви хочете? Ні, мені сподобалось, я його додаю, і він вже бачив, що зараз вийде, і він швиденько шукав, як там кенсел зробити. А потім він так злякався, що він взагалі вийшов за тера, щоб йому вже, ну, цей не міг прийти навіть запрос. Бачите, все дуже просто. Ви так забань, там ще щось, ще відповідь йому. Все дуже просто. Тебе є що сказати? Ти хочеш продемонструвати дію? Хочеш продемонструвати дію? Будь ласка, посада командира закордонних частин УПА досить престижно звучить. Вперед! Бо за цим звучанням, за цим генералісимусом тепер треба забути про все і займатися дуже багато роботи. І при цьому мати можливості і пересуватися, і знати те, і як зрадників в організацію не допустити, і те зробити. Вперед! Вперед! Каліна київська, там цей Сивий, або Бакіров, Богуцька. Ніхто ж вам не забороняє. Вперед. Ні, не хочете? А ви будете сидіти в своєму зручному ніші, да, соціальній, і будете лайном лити. Ну, що буде далі? А далі наша організація буде розгортатися. Наш рух буде набирати сили. І далі, далі ми будемо виводити в бюлетні, нарешті, вперше в історії незалежної України, після радянської, справжнього народного кандидата в президенти. Не когось звідтіля, да? Цих директорів підприємств, парторгів, комсомольських відповідальних працівників, а людину з народу. Тому що народ вже, я думаю, не настав час позбавитися цієї всієї партократичної шалупені. Це все ще КПРС, щоб ви, хто там не розуміє, це все ще КПРС рулить, хоча вони вже і прибрали і партію, і символику, а КПРС рулить. Їхні дітки рулять. Там всі комсомольці, перевірте, підіть, всі комсомольці, всі кандидати в КПРС, всі члени КПРС. Так, ну добре, я запитань не бачу, особливо ми трошки порозважалися, да? Троль втік, я не можу всіх, ну аборігени, да? Це ж аборігени. Я всіх тролів не вірив, поки мені одна людина не розказала, як вона за гроші сиділа і щось там друкувала за гроші під час помаранчевої революції. На користь Юлі. На користь Юлі. Людина мені розказала, як вона була справжнім ботом. От те, що ви називаєте бот, оце ця людина за гроші сиділа і на користь Юлі там писала, тролила, там чітко вводила розмову в сторону. І все. Я був в шоці. Людина, якій я абсолютно 100% довіряю, людина мені розказала, що да, по молодості сиділа і цим займалася. Що я повинен думати про Юлю? Це на манежі одні і ті ж. Я ж вам все пояснив. Я все розказав і розклав. Прийшов узбек з чистим зором, да? Без цих окулярів, які на вас надягли за ці роки. Да? Прийшов і каже, о, король-то голий, да? Ви що? А ви всі там, ой, Боже, яка ж тонка матерія. Як же вона вишивана, а? Вони голі. Людина прийшла з боку і сказала, люди добрі, це ж голодранці якийсь вийшов. Ой. Чесно кажучи, думаю, що пан Дерев'янко долучитися до нашої ідеї. Я не зрозумів, долучитися, що означає, чи долучиться.
Не знаю, подивимося, слухайте. Там люди всі, ну, ви повинні розуміти, вони всі зашорені дуже сильно, зашорені. Вони кажуть одне, ну, коли доходить до діла, чому нічого не зроблено в Україні? Ви повинні розуміти, чому в Україні за ці роки нічого не зроблено? Тому що можна казати, ну, такі речі, що вообще. От дивіться, ну, розцілувати золота людина. Ну, коли доходить саме, щоб зробити, там вже ви бачите. На фронті це все, всі люди дуже добре бачать. Хто встає, йде, а хто начебто там носочок поправляє. Розумієте? Так? Ті, хто був там, вони знають, про що я кажу. Це дуже добре видно. До виборів президента дій поки що не буде. Побачимо. Дії будуть різноманітні. Я на це... Саме те, що вас цікавить, я відповісти в промоутері не можу. Повинні ви розуміти. Чому до вас не приєднуються такі, як Олесь до Нії? Тому що я вже пояснив, що язиком лячкати – це одне. А сказати, я буду в організації, яку, до речі, режим внутрішньої окупації може оголосити терористичною – це зовсім друге. Це зовсім друге. Тут вже всім хочеться свій комфортик, всі вже, ну, приспособились, да, вже добре, да, вони погані, да, ось, ми тут, давайте, так, у вас там мама, суддя, то рішення наше, да, ага, що там, ага, ми нічого про прокуратуру, ми 112 канал, ми нічого про прокуратуру погано не кажемо, а прокуратура нас не чіпає, добре, добре, все, так, от ті погані, а про прокуратуру не слово, розумієте? Це ж воно... У них одна відповідь – винні попередники. Ну, у них то, в людей, які себе дуже сильно люблять, винні хто завгодно. Але тільки не вони. Добре, друзі. Ні, так це не тільки 112 канал, вони всі. У них усіх такі якісь домовленості, якісь там, давайте ми вас, ви нам, ти нам, оце. Ну, це все кумовство. Жарти жартами. Давайте почитаємо. Олександр Мольченко, офіційна сторінка. Жарти жартами. Хотілося б почути ваш план, стратегію діяльності щодо повернення національної власності українського народу, його законному власнику та його цільове використання. Ну, пан Олександр Мольченко, дивіться, от я читаю ваші сентенції, і я таке враження, що читаю апрельські тезиси Володимира Ілліча Леніна. Щось побігло колись. Розумієте, ви сентенції навіть, коли я чую сентенції, пишуть, до речі, навіть деякі конгресмени іноді, я там бачу, пишуть там в коментах, соціальна справедливість, вони використовують сентенцію, да? Або один з них написав, селяни повинні бути заможніми, а робочі повинні бути соціально захищеними. А я читаю це, от я бачу, це відклалося, да, з цих, ну, школи радянської, цих всіх, з'їзд 26-й КПРС, всі ці діла. От. А я, в мене питання, а чому селяни повинні бути заможні, а робочі соціально захищеними? А чому робочого, зробіть робочого заможнім, він сам себе соціально захистить, розумієте? Ось в чому оцей така тонка отака різниця, яку не, ну, не всі люди розуміють. Захистити треба працю. Бо коли я побачив хлопчиків, які бігають по Майдану і встановлюють конструкції, а це вони тоді готували якусь виставку проєкту якогось, як буде щось забудовувати, чи якогось пам'ятника, і люди повинні були ходити, дивитися на неї і голосувати, і проголосували і обрали якийсь там, здається, чи меморіал Небесної Сотні, ну щось таке. Я подивився, як вони там зверху лазять, а в них жодного нема харнесу, це страховка.
жодного нема каски на голові, бо якщо якась залізячка не так ставлять, вона впаде на голову, людина загине. Замість того, щоб просто почухати репу і сказати, от яка трястя сталася, да, твоїй матері. От. В них немає взуття, де титанові або сталеві носки в ботинках. Тоді на цю ногу, якщо щось впаде, то пальці ніколи нічого їм не буде. А вони в якихось кросовочках, там, кедах лазять. Я так подивився на це, я побачив, що працівник, він не захищений. Він повинен бути захищений державою у вигляді закону. Закон штрафує роботодавця, якщо в нього не вдягнутий правильно робітник. Не треба там сподіватися на свідомість, на дисципліну, ще щось. Ні. Там треба сподіватися на те, що їм не захочеться сплачувати штраф. Саме так воно зроблено в Сполучених Штатах Америки. Так от, повертаючись до вашого цього, по-більшовицьки написано, яка національна власність? Що це таке? У нас комуна якась чи що? Ви спочатку для себе зрозумієте, що таке українська нація. Бо в нас оцим непонятки. І пані Ріма Білоцерковська, я є її антагоністом саме в цьому сенсі. Бо пані Ріма Білоцерковська